Вітаю наших телеглядачів. На часі новини громад. Далі розповімо вам про події в різних куточках Хмельниччини. У Шаровечківській ОТГ продовжують тягнути водогони. Більшість населених пунктів громади вже із централізованим водопостачанням. У Малашівцях минулому році побудували водонапірну башту. Цього року продовжують освоювати кошти інфраструктурної субвенції. Частково вже починалось будівництво в 2017 році, була побудована водонапірна башта, а в цьому році 200 тисяч ми вже освоїли фактично і побудована свердловина в селі Малашівці. У селі Новокостянтинів Летичівської ОТГ розпочали будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Цей проєкт реалізують за субвенційні кошти із державного бюджету. Майбутній медичний заклад обслуговуватиме жителів 10 прилеглих населених пунктів. У Красилівській ОТГ з'явилися камери спостереження. На в'їздах та виїздах з міста, а також в людних місцях встановили 26 додаткових очей. Обійшлося вони в міській раді у 100 тисяч гривень. У перспективі на камери спостереження планують виділити ще 300 тисяч. За ці кошти закуплять 70 одиниць відеотехніки. Встановили, це тільки початок, 26 камер, які вже повністю працюють. І плануємо до сотні камер по всій громаді. Ми почали з міста, з центральних вулиць, парк, центральна площа. Зараз будемо біля загальноосвітніх закладів, біля шкіл, біля дитячих садочків. Перейдемо в сільські населені пункти, які також будуть оснащені камерами відеоспостереження. З часу створення Війтовецької ОТГ тут не лише приділяють увагу об'єктам інфраструктури, а й підтримують заклади освіти. Писарівську загальноосвітню школу відвідає 161 учень. Тут є необхідні умови для розвитку підростаючого покоління. Наступного року тут запланована реконструкція приміщення закладу. Після того, як ми перейшли під егіду громади, скажімо так, і фінансування, відповідно, і матеріальна база, і харчування, і всі аспекти роботи, які пов'язані з фінансуванням, стали набагато кращими. Днями у Віньковецькому районі обговорювали можливості створення нової громади. Чинних сільських голів інформували про стан та перспективи проведення реформи децентралізації у районі. На прикладі успішних ОТГ показували, як передусім зміни позначаються на житті пересічних громадян. За результатами обговорення було прийнято рішення щодо добровільного об'єднання у Віньковецьку ОТГ селищ Майдан Олександрівський, Гута, Балки, Карижин, Гриневе та Подолянське. А у Старокостянтинові монтують новорічну красуню. Нову штучну ялинку встановлять біля міського стадіону. Монтажні роботи стартували у вівторок, 11 грудня, та триватимуть 5-6 днів. Наразі блоками облаштували основу ялинки. Аби вона була правильної форми, встановили 5 вертикальних штанг. Далі змонтують горизонтальні кріплення та кріплення під штучну хвою. Нагадаємо, Старокостянтинівська красуня буде висотою 18 метрів, біля неї облаштують 6-метровий 3D-фонтан. Такою була остання новина на сьогодні із громад краю. Завтра очікуйте новий випуск. До зустрічі на нашому телеканалі. We'll be right back.